Розпочала свою роботу п'ята сесія Івано-Франківської обласної ради. Насамперед депутати заслухали заяву колеги Ольги Галабали. Колишній заступник голови облради заявила, її фракція «Воля» відкликає своїх представників із керівних посад депкомісії облради. Відтак поменшало людей в екологічній комісії, комісії за дотриманням свободи слова, захисту та охорони здоров'я та захисту інтересів учасників АТО. Це коли люди, прикриваючись патріотизмом, грабують далі людей. І мені здається, що ми маємо тут боротися з вишиватництвом, так само, як з сепаратизмом на Сході. Іншого варіанту в нас немає. Я вам наведу кілька прикладів, чому робота перетворилася на фарс. На жаль, часу багато немає. Воля продовжує свою роботу в опозиції, так як ніякого конструктиву, на жаль, ми в цій обласній раді не бачимо. Дякую. Ольга Галабала вважає, що немає конструктивізму і відкритості в екологічній комісії. Каже, боротьба із незаконною вирубкою лісів на Прикарпатті тут зводиться на нівець. Ви знаєте нашу боротьбу проти варварського вирубування лісів. На жаль, нам вдалося, чи на щастя, достукатись до Кабінету міністрів України. Нам вдалося, в тому числі і громадським активістам, активістам партії «Воля», домогтися приїзду міністра екології Семерака, домогтися мораторію на санітарні рубки від Міністерства екології, але, на жаль, на засіданні нашої екологічної комісії питання про мораторії на санітарні рубки в місцевих заповідниках області, а також проект рішення про громадський контроль в лісах на території області був просто проігнорований. Я звертаю увагу представників правоохоронних органів СБУ, поліції, прокуратури. Сьогодні прозвучало про те, що здійснюється грабіж. Грабіж – це питання кримінального законодавства. Будь ласка, поспілкуйтеся з Олею Юріною, хай надасть факти грабежу і притягне до кримінальної відповідальності тих, хто займається грабежем. Далі депутати заслухали звернення представника громади села Устеріки. У Верховинському районі мешканці збунтувалися проти адмінреформи і не мають бажання вступати до Білоберізької об'єднаної територіальної громади. Ми ще в січні місяці подали звернення як до обласної ради, так і обласної держадміністрації. Списками більше 380 виборців, які складають 70% від загальної кількості виборців, про те, що Устеріки проти приєднання до цієї територіальної громади. Крім того, після цього ми прийняли статут громади, визнали Устеріківську сільську раду своїм представницьким органом. Ми хочемо бачити Верховинський район одним єдиним цілим, одною єдиною громадою, яка би могла допомагати будувати майбутнє нашої держави. Також обласні депутати підписалися під зверненням Львівської облради. Разом із тамтешніми обранцями вимагають внести зміни до закону України про реабілітацію жертв політичних репресій. Зокрема, тут йдеться про порядкування виплат жертвам політрепресій. Сьогодні дана категорія в державі є, яка людей ображена. І в разі прийняття невідкладного прийняття цього закону, розмір доплат до пенсії зросте фактично для всіх реабілітованих осіб, політв'язням з 54 гривень до 268 гривень, спецпоселенцям з 43 гривень до 161 гривні. Аналогічно, як у Львівській області, у нас багато звернень спецпоселенців, репресованих було до нас. Урочисто на обласній сесії видано посвідчення 10 добровольцям. Вони першими на Прикарпатті отримали статус учасників бойових дій. На другому пленарному засіданні депутати мають намір розглянути близько 30 питань. В цьому переліку – програма реставрації пам'яток архітектури, антикорупційна програма, план перспективного розвитку профтехосвіти та пасажирське перевезення на Прикарпатті. Оксана Семко, Андрій Шкварло. Новини на Вежі.